Доброго ранку ще раз всім тим, хто прокидається разом із нашим телеканалом. Ми повернулися до вас і будемо сьогодні спілкуватися з дуже цікавими гостями. І варто нагадати, що це приурочено до, власне, сьогоднішнього свята. Сьогодні у нас День фізичної культури та спорту. Вітаємо всіх, хто має до цього відношення, а хто не має, обов'язково долучайтесь до спорту. Так, сьогодні в гості до нас завітали Ростислав Касьяненко, видавець, шеф-редактор медіагрупи «Дозори» та Анна Сюч, представник оргкомітету всеукраїнського турніру з метань пам'яті Євгена Сюча, про який, власне, сьогодні і поговоримо. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні відбудеться змагання, турнір. Прес-конференція. І прес-конференція. Так? Пам'яті Євгена Сюча. Нам би дуже було цікаво дізнатися, що це за особистість. Розкажіть більше, детальніше про Євгена Сюча. Наскільки ми вже зрозуміли, це ваш батько. Це мій батько. Це дійсно особистість. Це людина з великої літери. Він як фахівець є основоположником сучасної техніки метання молота в світі. Це метання молота з 4 обертів. Він є педагогом-новатором. Це людина, яка, про яку писала преса тоді в Радянському Союзі, коли була ще преса. Людина, яка зробила революцію без серпа, але з молотом. Тому те, що відбувається, дуже знаково. Ми до цього йшли багато років. І те, що це відбувається в Мукачеві, родом з якого він є, де він навчався, де він починав свій трудовий фаховий шлях, це теж, ну, просто, напевно, в першу чергу є закономірно. Та? Тобто те, що коледж, випускником якого він був, першим випускником, зініціював і проводить такий захід, приємно. Чому саме цього року? Ми, як така ініціативна група, учні батька, я як донька, онук, мій чоловік, ми почали ініціювати, щоб був всеукраїнський турнір пам'яті батька, внесено в календар Федерації легкої атлетики України. І, знаєте, коли починаєш робити хвилі, ти потім маєш відгомін. Ця робота вже ведеться рік, мабуть, така плідна півроку, тому не випадково. Тобто коледж, ми були на зустрічі з директором, ми розказали про те, що є такий у вас випускник був, і отримали результат. Ви вже декілька разів згадали про коледж, але не уточнили, який саме. Кооперативний технікум, Мукачівський кооперативний коледж, торгівельно-економічний. Цікаво, це до спорту немає ніякого стосунку спеціальності, які там навчалися. А на кого навчався ваш батько? Він тоді був товарознавцем. Як доля повернулася. Доля повернулась, так. Але потім по його біографії я читала, що він почав працювати вчителем фізичної культури і приїхав до Львова і закінчив Інститут фізичної культури у Львові. Дуже цікаво. Відкривав спартакіади, які відбувалися, ніс прапор. Так. Ну, дивіться, чим знаковий той турнір, що буде відбуватися у Мукачево в листопаді? Ну, ви знаєте, да, наш спорт, на жаль, не має достатнього державного фінансування. І ми сподіваємось, що наступного року, коли турнір вийде, стане традиційним і буде відбуватися у Мукачево на регулярній основі, воно, ну, поступово з'явиться, тому що вже приїжджають сюди спортсмени-юніори з федерацій Угорщини, Словаччини, Білорусі. Так, і дуже знаково дійсно, що це відбувається в Мукачево, де, ну, починав кар'єру Євген Сюч. Розумієте, зараз так складається, що подібні заходи, вони не всі можуть фінансуватися за кошти держави, тому тут плече підставляють місцеві громади, і подібні заходи фінансуються з місцевих бюджетів, як і саме цей. Тобто ми дуже вдячні Мукачеву, що Мукачев може прийняти тут спортсменів, ну, принаймні 5 країн,
країни, які, яких федерація запросила на цей турнір. З наступного року Федерація легкої атлетики Закарпаття сподівається, що він стане кубковим, тобто наші хлопці зможуть так само приїжджати до Польщі, до Словаччини, до Угорщини, тобто до тих країн, які саме в олімпійських змаганнях, саме в чемпіонатах з легкої атлетики на сьогодні займають перші місця в світовому рейтингу. Тому дуже цікаво, що це відбувається, розумієте, в Мукачево, бо був вибір, да, проводити цей турнір тут або на олімпійській базі в Кончі-Заспі. Угу. І ну, Мукачево ну, стало... Перемогло. Так, так, так. Так, ви розповідали поза кадром, то ще готувалися рік. У чому полягала така довготривала підготовка? Насамперед, треба було внести в календарний графік цей турнір. Тобто, що він був внесений Федерацією легкої атлетики України в календарний графік. І потім було перенесення дати. Станом на сьогодні є кінцева дата, це 10-11 листопада цього року. Вже починається робота над запрошенням студентів, спортсменів з різних країн. Тому крок за кроком ми рухаємося до того, щоб це все відбулося. І прийшло, дійсно, ми хочемо, щоб прийшло на дуже високому рівні. Знаєте, кажуть, там, перший блін комом, щоб цього не було. Для того, і те сприяння, яке ми маємо, і розуміння від міської влади, ну, це цінно, тому що це є імідж міста, це є імідж міста в форматі вже такому міжнародному, і це те, що ми плануємо робити кожного року. Дивіться, ми те, що... з вами заговорили про міжнародний формат, але цього року це ще всеукраїнське вважається, так? Ну, офіційно це всеукраїнські змагання, але з міжнародною участю. Угу. І сподіваємось зараз, в принципі, проведені переговори, що сюди приїде і міністр спорту. Тобто ого, рівень змагань буде дуже високий. Дійсно вражаючим. І хочете, щоб кожного року проводилися ці змагання? Ви хочете, щоб також у Мукачеві? Чи будете змінювати, можливо, локацію? Ні. Розумієте? Чому ви ще не думали? Цього року змагання будуть відбуватися на двох стадіонах. Так, і на одному пройдуть змагання з метань молоту і спису, на іншому ядра і диска. Да? Але вчора ми вже на перемовинах з міською владою розмовляли про те, що можуть бути профінансовані ну, в рамках реструктуризації міського стадіону, да, можуть виділені бути кошти на те, щоб наступного року все відбувалося цілком не на приватному, а на міському стадіоні. Тому, розумієте, це інвестиції в розбудову спортивної інфраструктури міста. Це одноденний турнір? Дводенний. А скільки учасників братимуть участь? Чи відомо? Відомо. Дивіться, до 100 учасників буде. Ну, розумієте, ого, ситуація яка? Могу так сказати. Ми вели перемовини також в Ужгороді з департаментом спорту державної адміністрації. Ну, приїжджаю я в Ужгород і спілкуюсь з головою департаменту. Він каже, розумієте, ну, ми ж чиновники, і так складається, ми можемо профінансувати виключно приїзд на змагання команди нашої області. Я кажу, розумієте, в рейтингах українських змагань, які є доступними на сайті федерації, ми бачимо, що у вас аж один є спортсмен в Закарпатської області, який міг би до нас приїхати. То ви хочете мені сказати, що ви оплатите йому автобус від Ужгорода до Мукачева? Це дуже потужний вклад в розвиток спорту, розумієте? Але я сподіваюся, що наступного року ну, і область не буде стояти осторонь. А тут ми, звісно, дуже вдячні місту за те, що воно підтримало цей турнір. Тому що станом на сьогодні вони беруть на себе, місто бере на себе приїзд 60 учасників за кордон. Ого. Це багато. Це тобто, це дійсно. І 40 ми плануємо, щоб ну, з України. Розумієте, це імідж міста вже на міжнародній арені. Піднімає, звичайно. Тобто. Ну, і це великий вклад, і дуже приємно, що підтримують, так? Однозначно. І тому, що все-таки, знаєте, те, що говорять про те, що здорова нація – це основа,
це дійсно і те, наскільки сьогодні занепад спорту. І те, що фактично сьогодні колосальна проблема, що молодь, вона не має можливості розвиватись, тому що всі спортсмени, вони фінансуються батьками. Тобто, якщо батьки мають можливість, вони рухаються в спорті. А якщо не мають, то відповідно вони там йдуть іншим шляхом. Тому дуже хочеться, щоб в нашій країні ці моменти змінились. І, власне, мій батько своє життя поклав для того, щоб виростити плеяду не просто великих спортсменів, а його учні – це призери світові, це люди, це учні спортсмени, які були учасниками Олімпійських ігор. Це, в першу чергу, він ставив задачу, те, що я пам'ятаю, тому що батько пішов рано з життя, мені було лише 16, він виховував особистість. І це є основа, тобто він виховував сильних людей. І мені дуже приємно, і я вдячна його учням, які фактично зініціювали. І якщо б не Ярослав Чмир, якщо б не Артура Широв, якщо б не Саша Ковбан, цей процес не був би запущений. Але це ті люди, які кажуть, ми дуже вдячні твоєму батькові, тому що якщо б не він, ми пішли би іншим шляхом, і цей шлях в житті був би, мабуть, не той. І наостанок ще питання. Ось турнір сам буде в листопаді, ми почули, так? 10-11. А сьогодні який захід чекає на наших сьогодні жителів? День фізичної культури і спорту в Мукачівському кооперативному торгівельно-економічному коледжі, де першокурсники будуть змагатись, де будуть вони показувати свої досягнення в спорті з легкоатлетичному, власне, виді. І буде нагородження, коледж запросив, щоб приїхала родина і, власне, вручила ці грамоти. Mm-hmm. Для них це буде якось так, мабуть, мотивуюче. І потім прес-конференція, де ми, власне, більше поспілкуємося зі студентами, з пресою, і розкажемо про те, що ким був Євген Сюч, що зробила ця людина. Цікаво, що на прес-конференцію приїжджає його онук. Теж Євген Сюч. І студентам, ну, дуже цікаво. Він, до речі, студент першого курсу одного з університетів львівських, так? І студентам, ну, дуже цікаво, бо вони однолітки, розумієте, як складається судьба онука великого тренера. І я хотів сказати, що, розумієте, коли у нас нема сучасних героїв у спорті, а у наших сусідів, я маю на увазі Польщу чи Угорщину, які займають, ну, як я казав, перше місце в світових рейтингах легкої атлетики, да, то в цьому випадку що нам залишається? Тобто шукати цих героїв, цих спортсменів, да, у минулому. І дуже здорово, да, що такі люди були в Мукачеві, і тому саме Мукачево є центром легкоатлетичних змагань, які у нас відбудуться у листопаді. А чи буде можливість глядачам прийти на турнір і подивитися все вживу? Безперечно. Безперечно. Тому, можливо, ще раз наостанок нагадаєте, коли, де і які саме змагання будуть відбуватися у Мукачеві? Сьогодні о 9:30. Сьогодні о 9:30, Маргінича 41. Я думаю, що приходьте і підтримуйте молодь. А прес-конференція буде Ярослава Мудрого, 41, в коледжі, 11 година, де можна дізнатися більше про цю видатну особистість. І всеукраїнський турнір з легкоатлетичних метань 10-11 листопада цього року на двох стадіонах «Авангар» і ДЮСШ. Дуже гарно дякуємо за те, що завітали до нас. І ще наостанок побажаєте нашим глядачам? Ну, насамперед займатися фізкультурою і спортом, бо в вашому місті є умови люди, цього, да, і є умови для цього. Тож займатися спортом і бути міцним, кріпким і надавати приклад своїм сучасним і позитиву. Дуже гарно вам дякуємо. Дякуємо. Нагадаємо, сьогодні в гостях у нас були Ростислав Касьяненко, видавець, шеф-редактор медіагрупи «Дозори» та Анна Сюч, представник оргкомітету всеукраїнського турніру з метань пам'яті Євгена Сюча. А ми з вами прощаємось вже і після 9-ї години повернемось, тож не перемикайтесь.